Всім привіт! Мене звати Олеся. Я рада вас вітати на моєму каналі «В'язу Дзен». І в даному відео я вам хочу розповісти, в яких спільних проектах я збираюся взяти участь, а також розказати про деякі свої покупки. Насправді, це відео я би хотіла записати ще раніше, але вийшла деяка проблема з новою поштою, і замість того, щоб отримати посилку свою з пряжею на наступний день після замовлення, я її змогла отримати майже через тиждень. Але то таке, з новою поштою я розібралася, вони принесли мені свої вибачення за створені незручності, подарували промокод на безкоштовну доставку, і пряжу все ж таки я отримала. Тому зараз тепер маю змогу записати відео. І хочу вам розказати, що я збираюся вступити в спільний проект «Капсула на зиму». Організатором цього спільного проекту є Юлія Мілєєва, і канал її має назву «В'яже Юлія Мілєєва». Про цей спільний проект. Значить, він починається з 20 жовтня і буде тривати по 30 грудня. Записати вступне відео і розказати, що ви збираєтесь в'язати, потрібно до 1 листопада, тому я якраз скакую в останній вагон, бо сьогодні вже 31 жовтня. І що ж потрібно зв'язати в цьому спільному проєкті? Це має бути 5 виробів. Це має бути аксесуар на голову, аксесуар на шию, аксесуар на ручки, аксесуар на ніжки, а також на тіло. І я вам зараз покажу пряжу і розкажу, що я з неї планую в'язати. Значить, аксесуар на шию я в'язати не буду, його по правилам цього спільного проєкту можна замінити на якусь іншу річ. Тому я планую зв'язати 2 шапки. Це буде шапочка для мене та шапочка для моєї доні. А також з цієї самої пряжі я планую зв'язати собі мітинги. Розкажу, чому я на зиму планую в'язати мітинги, тому що я ходжу гуляти з донечкою, з візочком, і в мене є такі, які вішаються на ручку коляски, спеціальні теплі, я не пам'ятаю, як вони точно називаються, такі великі рукавиці. І тому мені зручно буде, якщо в мене будуть мітинги, в мене пальці будуть вільні, якщо треба там щось зробити, щось поправити, чи на телефон відповісти. Ось так. Тому я підготувала пряжу. Газал Baby Wool XL. Це червоний колір. Номер кольору 811. По складу. Тут 40% акрил, 20% поліамід та 40% шерсть мериносу. Значить, в мене є 5 моточків повних цієї пряжі, а також в мене є ще залишки. Тому з цієї пряжі я планую в'язати шапочку собі, шапочку своїй доні, а також мітинги. І це вже 3 процеси. Далі в нас аксесуар на ніжки. Я не так давно купувала пряжу Wiesel Waves, ось таку, і з цієї пряжі я планую зв'язати собі шкарпетки. Я думаю, що в мене ниточка ще залишиться, і залишок цієї пряжі я ще тоді зв'яжу шкарпетки для своєї доні. І аксесуаром на тіло я планую в'язати джемпер чи свитерочок для своєї доні. Я їй тільки нещодавно закінчила в'язати такі штанці на бретельках м'ятного кольору. І мені здається, що до них буде дуже гарно личити джемперочок ось такого от блідо-жовтого кольору. Значить, це пряжа Alize Alpaca Royal. В 100 грамах тут 250 метрів. Колір в мене перший. Склад. Тут 15% альпака, 30% вовна та 55% акрил. Значить, якими спицями я планую в'язати і що, я ще поки не знаю. Буду пробувати, але, мабуть, я спробую, от стосовно шапочок, я нещодавно зробила покупку в магазині офіційному представнику KnitPro і купила там кубічні спиці. Це мої перші спиці, розмір 4,5, вони в мене зараз в процесі, тому не покажу, і я вам скажу, що я захопилася в'язання на кубічних спицях. Задумуюся про те, що мені варто купити такі спиці інших розмірів. Дійсно, мені дуже сподобалось, я чула багато відгуків і вирішила спробувати. Не пожаліла. Значить, це стосовно проекту.
капсули на зиму. І зараз ще вам хочу розказати про свої деякі покупки за останній час. Я купила книгу «Секрети японських візерунків». Я вам ще вставлю підйомочку, трошечки полистаю вам цю книгу, і скажу, що я просто в захваті. З цієї книги я вже пробувала вив'язувати один візеруночок, але я там трохи прорахувалася з розрахунками, тому там буде перев'яз. Але це просто кайф. Воно... Тут настільки гарні візерунки. Якщо ви ще не маєте таку книгу, то я вам рекомендую придбати. Це, ну, просто таке... Така естетична краса, таке задоволення, ну, його не передати словами. Це не перша моя книга по в'язанню, але це перша книга українською мовою, тому що попередні мені дісталися від моєї мами, вони російського видання і вони ще старі, але це, ну, просто one love. І окрім цього, я робила нещодавно замовлення на Аліекспресі. В мене, в принципі, є гачки двойка, 2,5, 3 та шестірка, ось такі з прорезиновою ручкою. Але тут така була вигідна ціна на ці гачки. За 8 гачків я заплатила щось в районі 100 гривень і ще й безкоштовна доставка. Думаю, вони зайвими не будуть, тим паче, що якщо... Ну, я дуже часто використовую гачок 2 мм, і після того, як певний час з ним пов'язуєш, в мене починає відклеюватися ця резинова ручка. Тому, в принципі, типу, зайвими вони не будуть. Також, окрім цього, я замовила на Аліекспресі оченятка. Тут 20 чи 25 мм, блакитні. Ось такі в мене покупочки. Я вам дуже вдячна за перегляд цього відео, а ще безмежніше буду вам вдячна за вподобайки, коментарі, а також підписку на мій канал. Якщо вам зацікавив спільний проект «Капсула на зиму», то переходьте за хештегом в описі під відео і дивіться вступні відео інших дівчат, а також слідкуйте за нашими просуваннями. Всім гарного дня та мирного неба! Бережіть себе та не забувайте підтримувати нашу армію! Бувайте!